Днями мукачівці побачили таке, від чого очі лізуть на лоба. Тераса одного із закладу розташувалася просто на проїжджій частині на вулиці Ярослава Мудрого. Про це одразу ж почали писати у соцмережах. І така подія викликала чимало обурень та сміху із боку мукачівців. То лише у нас так можна. У німців би так чи у мадірів влупили б штраф, щоб мало не було, а у нас і дозвіл є. Вчора там проїжджала і була, м'яко кажучи, шокована такому креативу. Встановити терасу на проїжджій частині мотивуючи це тим, що там і так завжди припарковані машини. Шановні, дорога для автомобілів, а узбіччя на то і є, щоб там паркуватись. І тут нам варто було б перепросити, що назвали цю площу терасою. Користувачі, наближені до власника закладу, кажуть, це парклет. Не тераса, а парклет, який виступає і на зону паркування. Але при цьому ніяк не обмежує рух транспорту. Так дійсно парклети мають право на життя. Та лише у тому випадку, якщо дорога широка і дозволяє це зробити, наголошують користувачі. Да там що дороги, що тротуари широчезні. А в нас і так ні пройти не можна, ні проїхати. Оскільки ця дорога знаходиться у центрі міста, потік машин тут регулярний. Про безпеку відпочинку посеред проїжджої вулиці люди також змушені задуматися. Тераса посеред проїжджої частини не широкої дороги з насиченим трафіком, я б не ризикнула там каву попити. Недолуге рішення щодо встановлення тераси на проїжджій частині по вулиці Ярослава Мудрого являється небезпечним прецедентом з точки зору безпеки відвідувачів цього бару, служба, яка дала дозвіл на встановлення цієї тераси, які мала міркування. А якщо, не дай Бог, трапиться ДТП в цьому місці, то всі підписанти цього дозволу будуть нести без всякого сумніву кримінальну відповідальність. До речі, інтенсивність руху транспорту по вулиці Ярослава Мудрого велика, а сама вулиця не досить широка. Інколи водії підвищують допустиму швидкість. А якщо водій буде устав, Ані алкогольного сп'яніння, то наслідки ДТП будуть для відвідувачів цього бару без сумніву трагічними. Прийняти відповідними чиновниками міської влади рішення про встановлення цієї тераси на проїжджій частині це просто жах. Місцева влада чітко знає, куди дивитися дуже уважно, а де можна і треба закрити очі. Адже всім відомо, що власник закладу, про який іде мова, по-перше, членом виконавчого комітету Мукачівської міської ради, по-друге, на виборах був частиною команди від партії мера міста. Панове, якщо хтось покаже мені документ, що біля цієї бужні відведено два паркомісця, я забуду про цю терасу. А до тих пір це дорога, на якій згідно ПДР, можна паркуватись. Крапка. Користувачі підозрюють, що для того, аби все ж ця тераса існувала у цьому місці, влада піде і на інші кроки. Моя думка ще й така, що скоро під цей парклет зроблять односторонній рух на мудрого, на тім відрізку вулиці і по всьому. Як то кажуть, нічого особистого, це тільки бізнес. Тож чому для такої тераси перекрили лише незначну частину проїжджої частини, якщо могли взяти собі всю вулицю повністю? Чому до когось таке особливе ставлення і дається дозвіл на те, що є абсурдним і незрозумілим для громади? А деякі підприємці мусять постійно воювати із владою, адже за будь-яку дрібницю отримують штрафи та засудження. Мукачево Гне стати європейським містечком з європейськими традиціями, з європейськими правилами. Та хіба таке рішення позиціонує нас як місто номер один? Варто замислитися. І отже, як бачимо, у місті номер один і досі діє правило своїм все чужим закон.